Всім привіт! Кажеш, мене моєте Джангу. Є. Джанга? Давай. Перша. Ти починаєш з самого низу? Давай. Там одною ручкою треба, бо мене можна. Одною, так? Такі правила одною. Може, давай вище почнемо? Вище? Так. Ну, як уже почала, так і надо. Вже ж вона зваїть. Давай я першу витягну. Давай я першу, а потім... Одною рукою. Отак, візьми. Хочу далі, давай. А з іншої сторони. Давай. Тяни. Давай, тяни. І... Давай, забирай. Є! А тепер наверх. Ура! Наверх постав. А я? Тепер Вадик. Вадик, ти стрімніся. Тепер я? Ти кого приятний. Піде наверх. Тепер моє очі. Тепер я. Тепер Даша. А я? Ти ж витягнула. Ну ви ж разом. Ні? Так ти ж Даші помогла. Вадик, не надо. Вадик, мені страшно. Не боїсь. Закривай очі, Даша, мені страшно. Не боїсь. Все. Давай, Даша. От я зараз, так? Да? Так. Оля, витягую тут знизу, тут легше. Я боюся. Тут легенько їх витягую. І все. Єй! Ладно, щоб вона зараз прямо к ній впала. Ти? А, ти ж така. Даша! Давай. Ти вже сильно. Вона злякалася. Давай. Ні, другу, давай другу. Ні, давай іншу. Оля, не поправляй. Ти не поправляй. Так, Даша вибирає. Оту давай. От так. Давай. Обережно. Я не можу задивитися, мені страшно. Мені страшно. Опа. Ура! Ти сильна, яка ти. О, спасибо. Все, гарненько, Оля. Тепер я боюся. Не боїсь. Я боюсь. Не боїсь. Мені страшно. Ну, знаменько витягується. Ой, зараз Даша. Вона вже витягує. Ні, зараз Даша, а потім ти. Давай, Даша. Ей, я хотів. Даша. Даша, ти хитрушка? Опа. Хитрушка-ватрушка. Тепер я зможу. Не советую идти забирать. Мамочки! Опа! Фух! Ты же правильно поклади, чтобы не упало. Покладу? Давай. Не помогай. Давай. Ні. Я чуть-чуть. Вона сама. Я поможу вибрати. Ні, вона сама. Ура! Давай, Вадик, вона тебе жде. Отак. Ну, ця от мене жде. Єба! Мені страшно, народ. Опа. Давай, витягуй. Не бійся, витягуй.
цього витягує. Папа! Єсть! Ой, затрусилася. Бадік, не штовхайся. Що? Даша? Даша якраз подумав про неї. Ні. А ну оцю попробуй. Оцю? Ага. Її легко буде випхати, але не слабіє. Опа! Опа! Ось ти її страшно положила, аж все загіталось. Вона так літається. Ти крута така. Ага. Опа! Yes. Подивимося, хто виграє. Ой. Осторожно. Акуратно, Даш. Ти екстремал. Ні. Якусь іншу. Ні, не можна, воно все упаде. Давай оцю. Думаєш? Так. Акуратно! Давай. Ні, давай я без іншу. Давай, оце легко. Ну, є шанс, що вона впаде. Є. Ой! Ну що, в яку гру ви грали? Джангу! Танцюємо, Даша? Джангу. Джангу, давай. Джанго, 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 Джанго